Сьогодні вашій увазі хочу представити книгу із серії «Курячий бульйон для душі. 101 історія про кохання». Авторами цієї історії є трійка авторів Джек Кенфілд, Марк Віктор Гансен та Емі Нью Марк. Феномен в історії книговидання – «York Times Bestseller». У світі продано майже 500 мільйонів екземплярів. Теплі історії про кохання, романтику та побачення. Є в цьому світі дещо, про що однаково сильно мріють лікарі та водії, багаті і бідні, високі й низькі, брюнетки й блондинки, молоді та літні люди. І це умріяне щось – кохання. Пам'ятайте, як у дитинстві ми із захопленням слухали казки про прекрасних принців та принцес, які знаходять вічне кохання отаме сам, де жили вони довго і щасливо, і померли в один день. Справжнє, щире, несподіване, непідвладне часу, чарівне кохання. І може хтось скаже, що любові не існує, але герої 101 історії про кохання переконають вас у протилежному. Ця книжка огорне серце ніжністю і підбадьорить читачів, які шукають свою споріднену душу. Історії про знайомства, романтику, кохання і шлюб з усіма корколомними підйомами та болісними падіннями заохочуватимуть, надихатимуть і розважатимуть. Що робити чоловікові, що мав намір присвятити життя служінню Богу, а потім закохався? І як не впасти у відчай, коли всі навколо одружуються, окрім тебе? Може, знайти свого принца допоможе колекціонування жабенят? Чи розлучена 30-річна жінка здатна зустріти перше кохання? Чим більше дітей, тим менше романтики. Ви теж вірите у міф? Ці та ще 95 історій про любов, від яких ви не зможете відірватися. Авторами є справжні пари, які змогли знайти своє щастя. Серед них є і відомі люди, як, наприклад, олімпійська чемпіонка з фігурного катання американка Ямачугі. Історії коротенькі, написані від щирого серця, і всі мають хеппі-енд. Одним словом, якщо у вас справи йдуть не дуже, прочитайте 1-2 історії на ніч і чекайте на позитивні зміни.